Через 20 років у Дніпропетровську має з'явитися новий автовокзал. Також на наше місто очікує розвиток метро, гілку, що існує, та дії хочуть продовжити до історичного музею. Ще одну збираються прокласти під Дніпром на лівий берег. Принаймні, такі нововведення закладені у генеральному плані розвитку міста до 2036 року. І також він передбачає забудову на місці деяких промислових підприємств. У першу чергу це стосується набережної Заводської у районі вокзалу. Донедавна генплан був засекреченим, на ньому стояв гриф для службового користування. У 2011 році закон зобов'язав зробити його відкритим. Не минуло 5 років і цю норму виконали. Тепер із документом можна ознайомитися на сайті міської ради. Статус для служебного пользования присваивается разработчикам генерального плана. И он был присвоен еще в 2007 году. Закон вступил в силу в 2011 году. То есть на момент вступления в силу закона генплан уже был разработан и утвержден. Но нельзя же сразу это сделать. Мы приступили к реализации этого проекта в 2012 году. И по мере финансирования он разрабатывался до 2015 года.